Двійка Дмитро Роман, 7 Володя Руслан, 3 Барановський Микола і 10 Чекирань Булігна. Склад команди Хілєстра. 10 Коловжук Сергій, 5 Чекирань Ігор, 3 Пустовік Сергій, 1 номером Денисенко Олександр, 7 Гунчук Максим, 11 Помазанов Роман, 15 Луценко Віталій і 4 Чех Олександр. Удачі вам! Я тут зрозуміла перший командний фол у команди «Фенікс Фір». Thank you.
командный пол, у команды «Фиеста». Я же не договариваюсь. А ведь если я буду всегда писать, то все это будет. Вот всегда и будет шоколадка, если всегда будет писать. А там что? Yeah.
команды Феникс с мячом Степаненко Станислав. Рахунок 2-0 на користь команды Феникс Тир. О, да есть, все правильно. Что, за счет маленький подвод, забери. Thank you.
большого тайна. Там не 14, там где-то минут 7, до 30 минут. На 22 хвилини у команди «Феникс» відзначився Барановський Микола. Рахунок 3-0 в користь «Феникс Тір». Приїдем где-то 25 минут. Саш, що не получається? Слева! Приїдем опять же, а що робити? А за скільки гадок? Слава и Слава.
место. Yeah.
хвалу команды «Феникс Ир». У Фієсти 4 кола, у Феніксі 3. Красиво, как я вам сказал.
Шляху Олександра за 25 хвилин. Скоротивши рахунок, ну не їхню тут на користь. Рахунок 4-2. На користь команди Фенівської. Команда Феникс ЕР, друга перемога на турнірі. З нами організатор команди Андрій. Які ваші враження від гри? Скажіть декілька слів. Добрий день. Ну, хороша гра, хороший суперник. Первый там у нас хорошо дался. В принципе, вся игра шла хорошо, но в конце расслабились и из-за этого как бы чуть-чуть бы не получили, да, ничейный результат. А так, спасибо своей команде, да, спасибо соперникам. Так что с праздником футбола. Вітаємо вас з перемогою. До нових зустрічей. Зараз Максима, позови. Макса, позови или кто там. Сейчас, минутка еще. Макс, давай. З нами представник команди «Фієста» Максим. Скажіть, будь ласка, чому команда почала грати останні 5 хвилин? З чим, мабуть, це пов'язано? Може починати з останніх хвилин в команді? Ну, навірно, треба починати з другого тайму. Ну, ще, типа, друга гра, десь входимо в сезон. Тому десь, ну, не вистачає сил трошки, поки розімнемося. В другому таймі вже десь почали грати. Ну, нічого, сезон великий, думаю, да. Розімнемося. Да. Дякуємо, до наступних зустрічей.